Перших 2 дні я ще продовжував робити те, що я робив перед тим, тобто займатися сакральною творчістю, але потім я зрозумів, що вже всередині щось таке відбувається, що я не можу цього робити. І почали приходити якісь образи, композиції, які би треба було, якими можна було би показати цю нову реальність. І я почав це на третій день, з 26 числа, робити ці роботи. Я не можу про цей момент якось конкретно, воно якось само собою, це одне за другим йшло, що я просто почав це робити, і коли я вже це почав ті роботи робити, це воно вже якось настільки втягнувся в це, і бачив, що цей процес якось допомагає і мені, і, можливо, ще комусь. Але теж був великий хаос в думках, тобто неможливо було зібратися докупи і вирішити щось якось одномоментно. Тобто думки літали від позитивних до негативних щосекунди. І... Це перша робота до перемоги 26 лютого. По-перше, була реакція людей на ці роботи, і дуже багато запитань, і дуже багато з різних країн, чи знайомих, чи незнайомих, почали звертатися з коментарями до робіт, чи з коментарями до подій, чи з питаннями, як ми тепер живемо. І, тобто, час, який був який виділяв на ті роботи, і потім це найбільше часу я присвячував коментарям і кореспонденції, ніж тим роботам. Але більше робіт, ніж одну в день, я би все рівно не зміг зробити. Евакуація. Кінець зла. Плач. Це теж робота «Атака» 9 березня. Це вже після перших повідомлень руйнації церков чи інших сакральних споруд. Де є людина? Смерть російського окупанта. Російська культура. Молитва. Біль. Вторгнення. Маріуполь 16 березня. Переселення. Квіти з України. Тривога. Стримування. З'єднання. Лікарня. Це після перших повідомлень теж про атаки на лікарню. Мати і дитина. Російські митці. Патріарх Кирил. Не впевнений, чи там можна всюди прослідкувати якісь біблійні події, але в деяких моментах так, але в більшості ні. І чи та стрічка подій — це все ж таки якесь внутрішнє пережиття тих всіх подій, і тоді вже показано. Можливо, десь в якихось роботах більше, тобто до яких я звертаюся до конкретних подій про Маріуполь, про військових, про якісь конкретніші події. Але в більшості це все ж таки реакція на ті події, на стани ці, і як це, і показати це в такий спосіб я хочу. Деякі роботи народжувалися декілька днів, деякі виникали навіть зранку співставлення різних подій. Я вже робив, відразу ідея виникала, я робив цю роботу. А деякі ідеї ходили за мною декілька днів. Теж в якийсь час, 54, здається, я зробив, кожен день я робив, але потім все ж таки я взяв якусь перерву.
треба було то все передумати. І тепер я не роблю кожен день роботу, а десь, ну, тобто більше часу мені треба, щоб зробити роботу. Розп'яття, автопортрет. Небезпека. Допомога. Вибух. Росіянин катує українську жінку. Сім'я. Кров. Стримування. Росіяни катують Ісуса Христа. Я думаю, що роль мистецтва не змінилася так, як в мирний час. Тобто воно десь має показувати ті реальні події, переживати їх. Ну, в кожного теж художника і в кожної людини, яка це сприймає, по-різному відбувається. Але це допомагає, як мені, переживати ці події і їх десь ретранслювати далі. Так само, як тим людям, які через ті події, через ті роботи десь можуть глибше пізнати ту всю ситуацію, яка тепер відбувається в Україні. Перша виставка зі всіх з цієї серії робіт буде в Литві, в Вільнюсі, в кінці червня. А так якісь, ну, ці роботи в репродукціях вже показувалися в Швейцарії, в Фінляндії, в Грузії, в Польщі та в Греції. Ну, важко це передбачити, але художники точно зміняться, і вони, я думаю, ті події будуть ще теж переживати якийсь час. Чи воно так в один момент зміниться, то ні, але я думаю, що позитивно вплинути на розвиток українського мистецтва і на його показ за кордоном, це має вплинути дуже добре. Робота з 5 та 6 квітня. Синій та жовтий. Втеча. Дим. З'єднання. Два обличчя. Чоловік з Бучі. Росіянин гвалтує українську жінку. Попіл. Руйнування. Смерть патріарха. Погляд. Жінка з чорним торсом. Чоловік з чорним торсом. Смерть. Земля. Поранений. Харон. Азовсталь. І сьогоднішня робота — російський череп.